Вітаю всіх, хто щойно долучився до дев'ятого каналу. В ефірі програма Актуальне інтерв'ю на вулиці Сніг та Мороз. Зима нарешті стала посправжньою холодною, але поціновувачів історії нашого міста нічого не зупинить. Сьогодні в мене у гостях історик, екскурсовод, співробітник Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Юрій Фанигін. Моє вам вітання у нашій теплій студії. Я вас так само вітаю. Дякую за запрошення вам. Мабуть, логічно перше, що спитати, як це відбувається ваші піші екскурсії? Так, е, да, в принципі, абсолютно просто. Я пишу у соціальних мережах у Фейсбуці. Е, ще так само для поціновувачів історії Дніпра я завів невеликий телеграм-канал Історія міста Дніпро з таким англомовною додатком History». Так що всі, хто хочуть, можуть долучитися, там пишемо про історію Дніпра, як і на своїй сторінці. просто зараз комусь простіше в Фейсбуці, комусь простіше в Телеграм. І там збираю людей на екскурсії, обдумую маршрут, що може бути їм цікаво. Вишукую якісь такі родзинки і запрошую всіх. На вуличні заходи, і от ми проводили останній 7 січня якраз перед так званим жорстким локдауном, трохи розважити людей. Добре, ну якщо вже згадали про локдауни, давайте згадаємо і початок пандемії, це майже рік тому. Карантин відбувся, але Екскурсії не зупинилися, вони відбувалися в режимі онлайн, наскільки я пам'ятаю. Так, де були, і що цікавого розповідали людям. Так, якраз коли закрили нас на локдаун, остаточно перший раз, і остаточно на три місяці ми напрацювали. Був час, якось так стало дуже нудно вдома, і вирішив провести ряд записів екскурсії. Так само викладав в Ютубі. І перша екскурсія була в нас багатьох частин. і на на жаль, напевно, зараз вже в умовах відкриття такого невеликого ютуб-каналу про історію нашого міста, який так само має назву Фанхістері, Посилання на моїй Фейсбук сторінці, напевно, вже перемонтувати в окреме відео неможливо. Перепишемо колись нове екскурсія була присвячена кам'янському. Дніпро Я вважаю, що насправді Кам'янське це дуже мало відома родзинка нашої області, тому що даво так, воно дуже урбаністичне, так воно екологічно, можливо, важкий регіон. Ми все розуміємо, але Якщо колись в Дніпрі буде потрібно зняти фільм на натурі по події до революції на вулиці, після революції Другу світову війну, то Кам'янське і навіть от таке урбаністичне радянське місто після війни – це все про Кам'янське. Там зберіглися дуже багато райончиків, такі як то Верхня Колонія, яка була заснована ще поляками, які приїхали з Варшави заснувати Дніпровський металургійний завод, який досі існує, в 1890 С тих роках ось ти йдеш просто цими вулицями. Не всі будинки е зберіглися, але здебільшого зберіглися: зберіглися огради, е зберіглися. Чому на різні ковані, там різні. От багато будинків таких утилітарних, на сонцесна станція. Там дуже цікавий і ошатний будинок самої контори управління так, заводу. Тобто там дуже багато краєвідів і Дніпрянам не так далеко туди їхати, так і мало хто там бував. Я вирішив, що всім буде цікаво туди з'їздити. Тобто цікаве місце. Згоден, цікаво. Навіть сам не знав, що. Можна так опинитися за 100 років від сьогодення, проходячи звичайними вулицями. Так, Рід... же півден... найбільший костел в південно-східній Україні він в Кам'янському. Година їзди на автобусі. Добре, скільки зараз людей збирається, аби послухати історію рідного міста або регіону. На останній екскурсії в нас було майже 60 людей. Е, можливо, людей 10 не дійшли до кінця, тому що був дощ, ви ж розумієте, заходи просто неба. Е, ти ні, ніколи не можеш е, заздалегідь знати погоду, навіть за годину, за дві, але ну, так, 60 людей зібралося точно. Ми пройшли дуже коротким інформативним маршрутом. Насправді за дві години з половиною ми так пройшлися трохи е, вулицею Глінки, Європейської площі обігнули е, пасаж. Цум і зупинилися на Московській. І саме тому наступну екскурсію ми почнемо на вулиці Короленка і зробимо таку зворотню букву Р через е, Троїцьку площу, Троїцьку церкву, е, Троїцький ринок і Троїцьку вулицю. Така собі екскурсія присвячена Троїці. Якщо згадувати про родзинки саме Дніпра, е, чи багато таких залишилося, про які е, пересічні Мешканці, ну і особливо гості нашого міста, і не знають. Насправді залежить це від їх цікавості. Матеріалів дуже багато. Наші дніпровські історики за останні 20-10 років, особливо з розвитком інтернету, приклали дуже багато зусиль, дуже багато є інформації. Питання, щоб людей було це е, саме зацікавило. Саме тому мої екскурсії є оглядово-тематичними. Ми я розповідаю про те, що є на маршруті цікаво е, розповідати цікаві факти події. Хочу зацікавити загалом причинно слідковими зв'язками, щоб люди розуміли так, це будинок, а чому він тут з'явився триповерховий? Чим займався господар? Що вплинуло на рід занять господаря? Як склалася доля через різні вже епохальні, революційні чи військові події будинку, людини? Як загалом тут живі люди? Як вони себе відчували? Бо що історія місця це все ж таки. Історія людей. І вже потім ну, неможливо розповісти історію будь-якого будинку. Є будинки і їх господарі, про яких можна розповідати годинами, окремими лекціями. Це дійсно робляться. Тому все ж таки хочеться робити динамічна, предмет, показ, розповідь, і щоб люди після екскурсії вже шукали самі інформації. І такі знаходяться, вони мені потім пишуть, я їм чимось допомагаю. Це дуже і дуже приємно. Якщо говорити про втрачені пам'ятки архітектури, ну, принаймні за останні там, 5 чи 10 років, на ваш погляд, яка найбільша втрата у Дніпрі? Е, ну, я вам скажу так, що зараз на наших очах е, гине англійський клуб. Так, офіцерське зібрання, і це всі знають. Всі дніпрян це дуже цікавить. І е, два роки тому я провадив екскурсію. і Я дуже вдячний керівництву і співробітникам театру Шевченка, який зберігає цей будинок. Хоча він не їхали вход до нього є через їх територію. І вони дозволили мені пройти, показати сам будинок. Він у дуже почевному стані, тому що м -м, вандали, бомжі. Вони там, знаєте, побили там різного роду балясіни, ліпніну, в яких була арматура, винесли це. І будинок виглядає не так ашатно. І коли заходиш у центральний зал для балів, для зібрань, ти розумієш, от наскільки він помер за ці роки. А і тому дуже цікаво, такий будинок в центрі міста. Він і по площі, і по історії він дуже важливий, і по площі може бути дуже змістовним для життя міста. А загалом, це наше сприйняття Дніпрян, що є для нас історія. Ми ж розуміємо, що коли Україна набула незалежність, багато хто з Дніпрян вважали багато будинків в центрі. Це просто старі лачуги, їх треба знести. І ми втрачали цілі квартали. Але питання цього ж закладене ще в тому, що коли. Дніпро було закритим містом в радянські часи. Так само подекуди не вносили пам'ятники архітектури до загального державного реєстру, не зберігали, тому що в Дніпрі не було туристів. Це було не потрібно. Якщо мені не зміняє пам'ять, до 91-го року загалом в Дніпрі в області зі всіми церквами було не більше 40 пам'ятників історії архітектури. Це ну жалюгідно для Нонсенс. такої так величезної області з такими унікальними пам'ятками. І тому, звісно, багато з них потрапили під таку напевно каток первинного накоплення капіталу 90-х років були знищені, і на їх місці стоїть багато торгівельних центрів. І хоч вони були в поганому стані початку 90-х років. Я завжди приводжу приклад, що в центрі Лондона є офіси в будинках 17-16-го сторіччя. Ці будинки могли б бути в поганому стані ще і у 18 сторіччі, і у сторіччі. 20-му. та друга світова війна. Воно був майже знищений, як і Дніпро. Але тим не менше їх зберегли. Питання, що ми саме цінуємо і що для нас є пам'ять. І, до речі, так само на таких екскурсіях. О... Багато людей щось згадують для себе важливого підкреслюю те, що вони просто кожного дня проїжджають і не звертають увагу. І це для нас так само важливо, тому що музеї відкривається все більше музеїв, але Дніпряни досі вважають. Ну в Дніпрі нема що дивитися. А як розвивати туризм, якщо самі Дніпряни не пишаються своїм містом, як вів'яни, полтовчани, кияни, ну одесити, так Дніпряни повинні казати в Дніпрі величезна історія. Ми її всі знаємо, любимо і цінуємо. Добре, якщо знову повернутися до екскурсій онлайн, скажімо так, чи у повній мірі вони можуть замінити піший похід? Я думаю, що не в повній завжди живе спілкування. Воно більш динамічніше, воно і ще більш ситуативне. Так, тобто ти можеш от звернути прямо увагу людей на щось показати, дати відповідь на питання. Саме тому я зараз прийняв рішення з відкриттям каналу на Ютубу. На Ютубі фанхістарі дає, до речі, перше відео. Якщо всі хочуть, можуть зайти про пам'ятник генералу Григорію Хвимовичу Пушкіну, танк тапонім. Так прийняв рішення робити такі короткі ролики. От про невеликий об'єкт, тому що ми розуміємо, що годинний матеріал. Люди подекуди не спеціалістам дуже важко так, сприймати. І тому такі 15-20 хвилин по таким об'єктам і в мене є невеликий план на цю весну. Люди розуміють інформацію від сіль до сіль, повністю всю. І такими, такі можуть частково замінити. Тому що все ж таки за 15-20 хвилин ти можеш підняти з цієї сторони, з цієї сторони, з цієї сторони. І онлайн-матеріал краще, тому що ти завжди можеш до нього дотягнутися. Ти ось взяв передав. Дивився, так. А екскурсія це все ж таки дух, аура, це живе спілкування. Саме тому я проводжу екскурсії по системі Фритур. Тобто люди можуть зробити благодійний внесок, якщо вони хочуть. А так воно може і безкоштовно прийти. Це ну, про речі, якщо вже матеріали. ви згадали, то скільки коштує пройтися з вами по Дніпру? Я не оголошую цін. Це на загальній екскурсії, це фритур. Люди в кінці в мене є такий мишечок з символом грошей, вони можуть кинути. Я ці гроші е, зобов'язуюсь витратити на монтаж і на відеозйомку, на покупку якогось обладнання, мікрофону чи щось іншого. Я буду дуже вдячний кожному за допомогу і всім дякую. А так, та безліч було ж екскурсій, які я водив навіть. Е, я провів майже 20 заходів там, протягом 4 років екскурсійних на допомогу учасникам АТО. Ми ж розуміємо, що приходили люди, які могли дати 500 гривень для поранених. Хтось міг дати 2 гривні. І те, і те, найголовніше, що люди долучилися. І з моєї сторони, я ж роблю просвітницький матеріал. А Просвіта вона ну суті не знаю, цінна, безцінна моя вважає безцінна. Головне, щоб дніпряни любили місто. Якщо говорити е, про е, проведення таких екскурсій як онлайн, чи є досвід в інших містах е, в Україні чи можливо в інших в мене? Ні, в мене е, ну як я проводив. Я був в відпустці, е, і коли я приїхав міст, до міста Приморська. Невеликого е, такого томного, спекотного міста. Воно настільки томне і спекотне в Запорізькій області, що там музей не працює у вихідні дні. Тобто я знімав екскурсії у вихідні дні, в музеї не зміг потрапити. Тому в мене у відео, яке я зняв, є дійсно помилки. Але і коли я до нього проїхав, я відразу звернув на центральну площу, тому що місто не дуже змінилося в радянські часи. І зараз воно з більшого одноповерхове, що там дуже незвичні стрічать. Закінчення вікон. Я почав е читати іскую е історію Приморська. Десь через 5 днів, днів я зрозумів, що вона дуже цікава. Це і життя нагайців, це і заселення цього краю захоплення Російської імперії, це і вихід болгари 19 сторіччя куди-сюди переїхали. Ми навіть е був кафе на пляжі, і я там, була така дівчина, вона була чорнява. Я просто її спитав, ви часом не з такого селища, е що я вже прививчив. Де все ще досі зберігається болгарська мова і культура. Вона каже: звідси, і, як ви вважаєте, да, ми болгари? Я навіть в неї взяв невелике інтерв'ю. Було дуже приємно дізнатися, що в Приморськ, який називався Нагайськ, навіть був Дмитро Іванович. Він назвав це місто місто Чорних пауків. Я скажу, що досі в Приморську біля пляжу багато чорних степових пауків, але вони безпечні. І е, то був для мене дуже цікавий досвід, особливо я дуже вдячний всім краєзнавчим Приморська не так багато було ресурсів, з якими можна було ознайомитися по їх історії. Вони перепостили моє відео, е, додали у групу свою по історії Приморська. Вони е, багато критичних коментарів мене написали. Я дуже вдячний, тому що я історик, я справді критика, це напрям до розвитку. Так, от що, І рух я... Вперед. Да, що я не врахував, я ж ну, я багато чого не міг знати. Я зараз підписаний на їх групи, слідкую, як вони розвивають історію Приморська. Це ж невеличке місто. І е, от вони дуже гарять, їх дуже нев, небагато, е, ну, загом місто так, невелике, в них дуже активна спільнота, і навіть от зараз, не дивлячись на військові події окупації, один з місцевих жителів зміг зробити запрос і йому дали відповідь з копіями документів. З Криму. В Симферополі зберігається архів е Таврійської губернії, е і там документи, які пов'язані з його прадідом, французом, ботаніком, садівником, який жив у Приморську. Тобто, і загалом ну, таких дуже багато е в них знахідок, і ми розуміємо, що Катеринслав, він величезний. Так, інформації багато, а в Приморській вони шукають найменше згадки і з цього складають от таку свою історичну піраміду. За цим дуже так само цікаво споглядати. І я маю надію, що якщо цього літа так само кудись поїду, то я обов'язково зроблю звідти екскурсії. А загалом я би хотів зробити ще декілька виїзних екскурсій по нашій області для Дніпрян. Тому що якщо почнуть мандрувати Дніпряни в область. І оце буде туризм. Тому що ми дуже знаємо, часто, що дніпляни їдуть не далі пляжу, так, облаштованого там, бунго, бунго чи щось іншого, повертаються в Дніпро і там, ну, що там, поля і степ, що там дивитися. Добре, останнє запитання на сьогодні. Майбутні плани я вже трохи почув, але якою буде весна в історичному плані для мешканців і гостей нашого міста? Ну, Якщо розглянути про саме місто, я думаю, так, що так. моя особлива думка, що воно буде дуже яскраве, тому що е, в Дніпрі ви знаєте, відкриються два музеї, але це тут краще запросити співробітників і музею історії міста, і музею істор... дитинства. Це унікально, що в нас є такі музеї. І знаєте, що в нас є музей е, супротиву голодомору вже заснований. Я так само, е, як музейник, просто радію за Дніпро, тому що напевно. Ми в даний момент один з лідерів України, так по відкриттю нових музеїв. А це значить, що Дніпряни все більше цінують, є попит свою історію, і зараз той період, коли ми розуміємо, що ми повинні її зберегти, а значить, буде збережене місто в історичному плані. А я можу тільки Дніпрян запросити на свої екскурсії. Наступна буде 28 лютого. Ми зустрінемося на площі Короленка на годину дня на вулиці, на розі з проспектом, на годину дня. І пройдемось так званим нашим старим ринком. От, от як в Катеринславі виглядала ринкова площа. І я маю надію, що вдасться зробити багато таких екскурсій для Дніпрян. І так само зробити деякі ще ролики для онлайну. Тому що так у нас. Зможуть побачити і в інших країнах. І до речі, на одному з відео, який я писав якраз про Кам'янське, а потім було відео про Дніпро. Моєму знайомому писав консул нашої країни з одної країни, що не знаєш, цього хлопця. І от ми тут консульством дивимося цю екскурсію. Ми було дуже-дуже приємно. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і дякую за вашу роботу, адже поверта повернення до історії це і крок в майбутнє. Дякую вам за запрошення. Дякую глядачам нашого каналу. Нагадаю, що у нас у гостях був історик, екскурсовод, співробітник Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Юрій Фанигін. Пильнуйте себе і хай вам щастить.